Я підготувала до НАБУ звернення, в якому йшлося про злочинну організацію Фірташа, її діяльність в нинішній, вже в постмайданівський період. В цій зверненні до НАБУ було дуже детально розписані епізоди, які фактично стосувалися 10 мільярдів гривень. І, на жаль, спочатку мушу сказати, що відповідь НАБУ мені була негативна. НАБУ за підписом углави відмовило мені порушенні кримінальної справи щодо розслідування злочинної організації Фірташа, яка вже в новітній період виводить з держави 10 мільярдів гривень. А тепер щодо епізодів. 3 мільярди гривень – це стосується вигаданих об'ємів газу, просто вигаданих на папері, які зараз хімпідприємства Фірташа намагаються стягнути з Нафтогазу. Відповідь углави мені була дуже аж до прикрого смішного. Він посилався на те, що ця справа розглядається господарським судом. І поза як вона розглядається господарським судом, чомусь неможливо кримінальне провадження. Чому? Я, чесно кажучи, взагалі не розумію. Тому що якраз через господарські суди в більшості своїх випадків і діяла злочинна організація Фірташа. Коли легалізація злочинних схем відбувалася через рішення господарських судів. Наступний епізод, який я надала НАБУ, це відмова, фактично, організація Фірташем умов, при яких він може до сих пір не платити за газ, спожитий в 2013 році. В 2013 році всі хімічні підприємства Фірташа взагалі не сплачували за газ Нафтогазу. І якраз основне завдання, 2013 рік, це не так давно було, після Майдану нарешті, отримати ці кошти. Однак Фірташом була організована ціла схема перекидання боргових зобов'язань через різні підприємства. І таким чином він уникає сплати за газ, аргументуючи з тим, що спочатку мені розплатиться якась кіпрська офшорка, а потім я заплачу. Зауважу, що всі ці кіпрські офшорки, через які Фірташ перекидав борги, зазвичай знаходяться на одній адресі на Кіпрі, на якій знаходяться засновники облгазів, цілий перелік засновників облгазів на тій ж самій адресі, яка, до речі, вказана ще в декларації народного депутата пані Льовочкіної. Її фірма також знаходиться на тій самій адресі. Тобто ми чітко бачимо роботу організованої злочинного групування Фірташа. Тому мені надзвичайно прикро, що коли мова йдеться про нинішні мільярдні витягування коштів з державного бюджету, НАБУ відмовляється розслідувати такі кричущі факти. Я мушу зробити висновок, чому вони відмовляються це зробити. Тому що, на жаль, керівництво НАБУ пішло в політичну кампанію. Вони збираються йти на вибори, я не буду називати прізвища, але керівництво НАБУ, я офіційно заявляю, збирається йти на вибори. І тому розслідує справи тільки щодо тих, хто не мають власних каналів і не можуть публічно захиститися. Відповідно, якщо це Фірташ і Інтер, ніколи НАБУ не візьметься за Фірташа і Інтера, які би там не були суми. Тому що політична кампанія предполагає домовленості з великими каналами, такими як Інтер. На жаль, це наша сумнівна дійсність. І це моя офіційна заява. І я все-таки вимагаю НАБУ розслідувати такі кричущі корупційні злочини. Зокрема, йдеться про кишені населення, простого населення, простих українців, якими проходять платіжки з тих облгазів. І 28 мільярдів гривень зараз незаплачених Нафтогазу, це знов-таки це з кишені простих людей. Якщо буде доступ Нафтогазу до бази абонентів споживачів газу, якщо буде доступ контролюючих структур, облгази не будуть мати змоги використовувати фактично населення як заручників, щоб не сплачувати за проданий по бартеру різним комерційним структурам газ. Зокрема, і тим структурам, які підконтрольні тій же самій групі Фірташа.